Листкове тісто є універсальною основою для різноманітних десертів та соленої випічки. Усе залежить від твого бажання та смаку у момент приготування. Воно ідеально підходить для швидких десертів, коли немає часу довго готувати, але є бажання з'їсти щось смачне. Таким є варіант слойки з полуницею і сирно-вершковим кремом. Слойки буду готувати з готового листкового тіста, підійде і дріжджове, і бездріжджове. Розморожувати тісто найкраще в холодильнику впродовж кількох годин. Але якщо раптом ти забудеш це зробити, тоді просто залиш тісто в упакуванні на столі за кімнатної температури на 1-2 години, і тоді з ним можна буде працювати. Отже, пів кілограма тіста викладаю на стіл з борошном, не розкачую його, лише, якщо потрібно, вирівнюю форму прямокутника до ідеалу, обрізаючи. Далі розрізаю тісто вздовж на 2 рівні частини. Складаю одна на одну і вирізаю трикутники. Викладаю верхній шар тіста у формі трикутників на деко з пергаментом. У мене виходить 5 подвійних трикутників. Тепер змащую тісто розтопленим вершковим маслом. Його потрібно зовсім небагато. Це допоможе не склеїтися нижньому шару з наступним шаром тіста. Потім викладаю другий шар і змащую поверхню його жовтком для красивого кольору. Також за бажанням можна посипати зверху ванільним цукром або звичайним цукром. Пам'ятай, що тісто не солодке. Кладу у духовку розігріту до 180 градусів і випікаю приблизно 20-25 хвилин до гарної рум'яності. Потім залишаю на решітці охолонути на деякий час. Ось такими красивими виходять слойки. Тепер залишилося лише додати начинку і крем. Отже, 5-10 великих полуниць мию і підсушую. Видаляю зелені хвостики та нарізаю полуниці тонкими скибочками. Тепер перейду до приготування крему. У чаші з'єдную 250 г сиру маскарпоне, 200 мл вершків 33%, 50 г цукрової пудри, 1 пакетик ванільного цукру або ванільний екстракт. І просто збиваю все разом. Щоб вершки гарно збилися, потрібно дотриматись 2 умов. Вони повинні бути жирними, не менше як 33%, і холодними. Також ідеально, коли посуд, в якому збиватиметься крем, також буде охолоджений. Тому можна чашу поставити теж на 5-10 хвилин до морозильної камери або надовше у холодильник. Якщо ти бачиш, що вершки не збиваються, спробуй їх покласти також до морозильної камери на кілька хвилин і тоді продовжуй збивати. Ось таким щільним вийшов крем. Це буде ідеально для десерту. Тепер слойки обережно ділю на 2 частини. Зробити це зовсім не складно, так як між ними є шар масла, який спростив цей процес. Далі збираю десерт. На тарілку чи тацю для сервірування викладаю нижні коржі слойок. І на коржі щедро викладаю крем. Для цього найкраще використовувати кондитерський мішок з насадкою або силіконовою лопаткою, якщо немає. За бажанням посипаю дрібно нарізаними горіхами. Це можуть бути фісташки, грецький горіх, мигдаль або будь-який інший на твій смак. Зверху викладаю скибочки полуниць і знову змащую його кремом, але лише небагато, лише для того, щоб верхній корж закріпився. І накриваю другим коржем. Посипаю слойки зверху пудрою. Кремом, що залишився, трішки відсаджую зверху на слойки. Потім скибочку полуниці додаю і листочок м'яти. Усе готово. І смачно, і красиво, і робити особливо нічого складного немає. А до чаю є повноцінний десерт. Спробуй з полуницею і з іншими ягодами. Це відмінний варіант для літа. Без замішування тіста, без брудного посуду і точно усе вийде. Апетитні і привабливі слойки з ніжним вершковим сирним кремом, соковитою полуницею і хрустким тістом. Це ідеальне поєднання. Десерт виходить не надто солодким і дуже ніжним.